Доброго дня, шановні пацієнти, батьки. Ми часто чуємо від вас запитання щодо класифікації, які звучать у діагнозі в наших виписках із історії хвороби. Загалом це класифікації дві. Це Gross Motor Function Classification System або система класифікації великих рухових функцій та класифікація MAX або Motor Ability Classification System, яка оцінює функцію рук. Сьогодні ми розглянемо класифікацію рухових порушень GMFCS. Власне, система класифікації великих рухових функцій, вона використовується для об'єктивної оцінки рівня рухових порушень у дітей виключно із церебральним паралічем, базуючись на їх функціональних можливостях, базуючись на потребних допоміжних засобах та відповідно можливостях пересування. Класифікація розроблена в Канаді співробітниками Канадського університету Макмастер. Вона перекладена на багато мов світу та є загальновизнаним світовим стандартом. За класифікацією GMFCS усі пацієнти з церебральними паралічами розділяються за своїми руховими можливостями на 5 рівнів. Потім на рівні ґрунтується на функціональних можливостях пацієнта, на потребі у допоміжному обладнанні, включно з обладнанням, відповідно, цей ролятор, це 4 одноопірні палиці, це будь-які інші допоміжні засоби для ходи, ходунки, милиці. І відповідно меншою мірою ґрунтується на якості рухів дитини, тобто наскільки гарно, впевнено в косметичному плані дитина ці рухи здійснює. GMFCS розроблена як описова система класифікації, відповідно її можна швидко, легко застосовувати. Вона зосереджує увагу на визначенні рівня, який найкраще відповідає можливостям і обмеженням рухових функцій дитини на момент обстеження. Наголос робиться не на максимальних можливостях, які характерні для пацієнта, а на типовій поведінці дитини вдома, в школі чи в суспільстві. За класифікацією GMFCS рівню 1 відповідають діти, які можуть виконати практично всі рухові функції, можуть ходити без обмежень, але інколи погано справляються з такими руховими завданнями, як біг та стрибки на одній нозі. Рівні 2 відповідають пацієнти, які можуть самостійно ходити, але якість ходи та витривалість при ході є зниженою. Рівень 3 – це рівень ходи з допоміжними засобами. Пацієнти пересуваються в суспільстві, використовуючи допоміжні засоби, такі як палиці, одночотириопірні чи ролятор. Відповідно, рівень 4 спостерігається у пацієнтів, які можуть хоч якось пересуватись, скажімо, ходити на колінах, повзати на четвереньках, перевертатись, повзати по-пластунськи, відповідно, які можуть досягнути іграшку, яка знаходиться, наприклад, на відстані 2 метрів від дитини. А рівню 5 відповідають діти, які мають виражені обмежені можливості самостійного пересування, які не можуть самостійно рухатись, пересуватись без допомоги дорослих, без використання допоміжного обладнання, в них слабкий контроль положення тулуба, слабкий контроль голови. Ну, відповідно, цей рівень вважається найважчим. Оскільки розвиток рухових функцій залежить від віку, то для кожного рівня класифікації подано окремий опис для різних вікових груп. Тобто до 2 років, 2-4 роки, 4-6, 6-12 та 12-18. Загалом процес класифікації є нестатним, займає всього кілька хвилин, більшість показників є чіткими, відповідно можна швидко вирішити, до якого рівня віднести того чи іншого пацієнта. Співробітниками клініки здійснено переклад класифікації на українську мову. Вона впроваджена в роботу як Міжнародної реабілітаційної клініки Козявкіна, так і реабілітаційного центру «Еліта» у Львові, також в наших міжнародних центрах. Бажаю вам всім здоров'я та до зустрічі незабаром.